Чи тихо було цієї ночі? Завдячуючи українським захисникам, ця ніч на Запоріжжі пройшла відносно спокійно. Русня там намагалася з вечора різні гадості запускати в нашу сторону. Совала, як завжди, свої ракетні установки в певних громадах. Але обстановка більш-менш спокійна, контрольована. Порівняно з попередніми ночами запорожці нормально себе відчувають. Зночі він пішов сніг, зараз іде, буде ще декілька днів іти, так що у нас зима нарешті прийшла справжня через 2 місяці після початку. Може і добре, що вона з запізненням прийшла, знаєте, в умовах того, що росіяни тут роблять нам темні вечори і темні ночі, то ми, бодай, не замерзаємо в своїх домівках. Вони так цього хотіли, хотіли, щоб і ми замерзли, і Європа замерзла, щоб всі почали їсти хом'ячків, а поки що виходить так, що самі собі росіяни просто лікті гризуть і свій газ спалюють. Ну, дивіться, запорожці не замерзають, але виключно завдяки героїчним зусиллям працівників житлово-комунальної сфери, енергетикам, комунальникам, які забезпечують подачу і тепла, і світла, і води, незважаючи на те, що русня прицільно б'є по енергетичній інфраструктурі. Так що, а стосовно там, ви казали, що хом'ячків їсти, ви знаєте, у нас бабуся одна приходила, приносила гуманітарну допомогу нашим хлопцям. От вона пережила голод 46-го року, вона сказала: ні, хлопці, не дай Боже, давайте бити цих москалів, тому що вона просто розповідала, як вони з братом варили якийсь узвар з кори дерев. І брат її ловив якихось там тушканчиків посеред поля, заливав водичкою їхні ямки. Вона сказала: ні-ні-ні, це гірше за все, хлопці, так що вперед, давайте, газуйте, бийте цю русню. Як, до речі, зараз під Горіховом, зокрема, і що взагалі відбувається на ділянках фронту на півдні? Та що відбувається? В принципі, постійні йдуть обстріли. Вони гатять з мінометів, саушек, танків, їхні підрозділи. Вогонь свій подекуди коригують з безпілотників. Те, що ми з вами неодноразово казали, що їм наперли безпілотники, вони вчаться на них працювати. Тобто вони теж там не сидять без діла всі ці тижні, якби наносять руйнування, так як ото, ну, в атаки зараз вони не ходять, як до того, тому що сходили там, отримали купу 200-х і 300-х, тому зараз вони більше перейшли на, знову ж таки, до своєї тактики артилерійського і мінометного обстрілів. І неодноразово піднімали бойову авіацію в небо. Ну, не обстрілювали громади те, як раніше, ну, але тим не менше загроза така є авіаційних обстрілів там низьких громад, які перебувають на лінії зіткнення. Десь тиждень чи два тому всі ті російські пропагандисти і мас-медіа там анонсували, що в них там мало не якийсь наступ на Запоріжжя почався, що в них там великі успіхи, але я так розумію, що це був просто такий пшик. Ну, вони дійсно анонсували, вони ж виконують цим декілька завдань. Коли анонсують, таке перше – посіяти паніку, друге – відзвітувати перед своїми московськими начальниками, третє – посписувати боєприпаси, четверте – за рахунок уявного наступу заробити собі премії додаткові за рахунок там знищення міфічних складів боєприпасів, баз найманців і так далі. Але і тим, і вони також тренуються, якби тренують своє там і поповнення, і все. Тому
Але наступ їхній не вдався. Те, що вони там розповідали, що просунулися від півкілометра до 8 кілометрів, ну так вони до того вже купу баз іноземних найманців знищили в Запорізькій області. 2 дивізіони хаймарсів знищили. І їх послухати, так вони вже 5 разів всіх побіділи. Що є, то є. Ну, тобто, тут сказочники це відомі росіяни. Самі придумують казки, самі в них вірять, а потім відбувається щось інше, і дуже вони розчаровуються, коли на власні очі все бачать. Пане Костянтине, а як поживають колаборанти на окупованих частинах Запорізької області? Щось давно не було якихось бавовняток? Все буде, не поспішайте. Підпілля працює. Як поживають? Та ж, ну, якщо казати об'єктивно і відверто, то вони, тварюки, розбудовують систему оцієї своєї російської влади. Створили вони тут місцеві управління реєстраційної служби. Зараз вони проводять активну перереєстрацію будь-якої нерухомості. Створили місцеве відділення свого нотаріату, щоб здійснювати усі всі правочини, активно переводять місцеву податкову систему на російські рейки. І, до речі, цим вони активно заохочують, якщо можна так сказати, людей повертатися на окуповані території, тому що якщо не зареєструють своє майно, то його просто потім відберуть. Вони доволі таки грамотно працюють, заводять різноманітні свої структури, громадсько-політичні, управлінські, державні на територію області. Ну, будують свій русський мір. Я, ну, теж читали про це, що і в Маріуполь, зокрема, і також і до Мелітополя завезли, там, ну, дуже багато прийшли такі розпорядження, і дітей на силу зганяють в такі, ну, новітні піонерські організації, які мають займатися патріотичним проросійським вихованням, тобто фактично вони мають з українських дітей таких зробити проросійських, таких яничарів новітніх 21 столітті. Називається воно, здається, «Движення первих». Ну, тобто фактично це є переклад «Пайонір», та «Движення первих», нові піонери, які в такій воєнізованій мають бути в таких одностроях. Це частина ось такої, от, такої системи перевиховання. Наскільки вона ефективна, на вашу думку, чи це буде діяти? Ну, так я вам про це розповідав ще з літа минулого року. Да, вони створюють, вони активно молодь зомбують. Окрім того, що заганяють у ці дитячо-юнацькі організації, вони ще ж постійно дітвору возять на різноманітні вишкільні заходи в тимчасово окупований Крим, на територію Російської Федерації. Крім того, дітвору возять на російські телеканали, причому здебільшого це телеканал «Звізда» Міністерства оборони, вони проводять таку мілітаризовану виховну роботу, налаштовуючи дітвору проти України. Все це ми бачили в Донецькій області. З 2014 року, коли потім оці дітки, піддані мілітаристській пропаганді, брали зброю і йшли воювати проти України. Це раз. А по-друге, якщо вони дітей вивозять на різноманітні фейкові спортивні заходи і змагання, то по суті це ж вони, дітворі, руйнують по майбутньому спортивну кар'єру, тому що діти потім можуть потрапити під різноманітні санкції, і просто у них не буде жодного спортивного майбутнього. Ми ж бачимо, як зараз відбувається з російськими спортсменами на тих чи інших змаганнях. Ну і давайте до таких більше, не знаю, іронічно-жартівливих новин. Але напевно, і крім того, що вони іронічно-жартівливі, вони і також важливі. Так, важливі, думаєш, так? Звичайно, я думаю, так. Та ці справи важливі, ті, що люди роблять. Я не знаю, чи бачили ви, але відзначили такою грамотою колектив мережі секс-шопів за те, що вони допомагають людям в час війни. Чи щось знаєте? Це, власне, це в Запорізькій області відбулося. Такі роздали грамоти. Я десь місяці 4 чи 5 викладав
у себе на Фейсбуці оголошення на дверях цього магазину, що вони 10% виручки віддають на потреби Збройних сил України. Ну, це те, що зараз викали, це давно не новина. Хто хоче, заходьте на мій Фейсбук, давним-давно висить ця фотографія. Кожен допомагає армії, як може, я ж кажу. Що. Слухайте, насправді молодці, тобто мережа магазинів секшопів, називається воно співзвучне слово «поляничка», із медом полуничка. Ось та грамота, яку вони отримали. Які москаліна зараз дивиться, вони поляничка, полуничка, це те саме слово, ну що це? Так от, це щось сексуальне. Та, українська мова така, вона сексі. Так от, але я подумав, ну окей, класна справа, неважливо, чим ти займаєшся. Це приклад, але ти завжди робиш щось добре для армії. Ну і тим більше, що зараз тільки відключено світло. В принципі, в людей не так багато варіантів, чим нормальним зайнятися і ще й допомогти при цьому армії. Ну, мені здається. Ну і плюс, в принципі, Відповідальний бізнес. Це відповідальний бізнес, який Абсолютно. Розуміє, в якій країні він працює, і, власне, яку країну хоче бачити далі, щоб тут була. Ну і, власне, про відповідальний бізнес. З'явилася новина про те, що 60% підприємств Запоріжжя відновили свою роботу. Наскільки це... А що був якийсь час, коли вони що, не працювали, пане Костянтине? Ну, частина людей виводили на сокращений робочий тиждень, когось виводили в неоплачувані відпустки. Декілька заводів запорізьких були релоковані, зокрема в Тернопільську область, це підприємство харчової промисловості, Івано-Франківську область, підприємство металообробки. Вони скористалися цими державною програмою релокації виробничих потужностей. Підприємства працюють, але знову ж таки, це здебільшого такі великі підприємства, які належать тим чи іншим олігархам, тому що вони більше пристосовані до тих чи інших позаштатних ситуацій. Ну, місто нормально живе, працює, якби, ну, проблем таких критичних немає, втрималися, вистояли, честь і шана всім, хто до цього доклав свою руку.